Особисто на своєму прикладі скажу, що допити в мене були ще до того, як я почав отримувати антибіотики після ампутації кінцівки. Тому лікуванням це назвати важко. Хлопці, які там знаходилися, отримували значні такі тортури, можна сказати. Тобто комусь голки встромляли в рану, когось катували водою. Деякі хлопці отримували недостатнє лікування внаслідок або недостатньої кількості медикаментів у противника, або недостатньої кількості знань, як лікувати конкретного хлопця, конкретного бійця нашого. Був свідком, коли били хлопців, нас виганяли на такий названий обиск і роздягали догола, де ми були роздіті під жарою, присідати заставляли. Хто піднімав голову з хлопців, то їх починали зразу бити. І на собі теж почувствував удари, мене теж під час допитів били. Вони хотіли, щоб ми давали показання проти свого командування, і що ми розбомбили город, що все робили ми. Все хотіли скинути, всі свої провини на нас. Я казав, що я це робити не буду, вони починали мене бити палками, де я нічого так і не підписав. І завжди були угрози життю, розстрілом. Бачу, хлопців нас забирали з нашого барака. Хлопців на 2-3 дні їх приносили побитих, поломані були ребра, в дуже тяжкому стані. Ми навіть в столову нас заставляли бігати, води давали 600 грам на двоє суток. Вода така була не питєва взагалі. Було дуже сильно там тяжко. І Росія не дотримувала Женевських конвенцій, по яким вони мали нас дотримувати. Не було ніяких умов. Спали нас 10 чоловік, було комната метр на метр, ми спали на полу. Лякали фізичною розправою, розстрілами таке. Це під час так званих слідчих дій, так? Так є. Що хотіли? Я не знаю, щоб ми зізналися, що ми вбивали мирне населення, хоча ми такого не робили. Угу.